Цікаво, що оця ікона є з Києва. Цікаво, що з тих чотирьох ікон, в яких є Сувій, зараз зачекайте хвилину, ні, з п'ятьох ікон, в яких є Сувій, бо мусимо жатку розглянути, що є, а тоді будемо це інтерпретувати. У випадку Іллі є, не тоді, коли є Захарія, є написана фраза, яка належить самому Іллі, ревністю великою поревнував за Господа Бога. Тобто він говорить про те, що він ревниво ставиться до того, що Бог перестав, Яхве перестав бути єдиним Богом Ізраїля, що Ізраїль впадає в многобожжя, що Божа слава і Божа така якби унікальність для нього є цінністю, і він не може інакше. Тобто це була людина, знаєте, таких залізних принципів. Він ніяких компромісів не терпів. Отже, в двох випадках є цей текст, а в двох випадках є «Се агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». І так є навіть в випадку Захарії. Захарії. Хоча там нема самого ягнятка, але є текст. Тобто немає ягнятка, є текст. І якщо ми подивимося на... Отак виглядає наш Ілля. Якщо ми подивимося на світову іконографію, то ми знайдемо, звідки вони це взяли. Вони беруть цей образ, він є аналогічний по іконографії з дуже давніх часів, з середини VI століття, коли ще до Трульського собору Йоанн Предтеча зображається, бо це слова Йоанна, і слова супроводжувалися жестами, супроводжувалися різними подіями, як ви сьогодні довідалися. Апостоли після того лишили Йоанна і пішли за Христом, частина. Отже, ця іконографія сформувалася не пізніше середини VI століття, існувала до кінця, я думаю, її формально заборонили в кінці 7-го, але може вона там десь і до початку 8-го, потім почалося іконоборство, вже не було що малювати, тобто вже до іконоборства існувала. І після іконоборства вона вже не існувала. Тобто це зображення, так, яке є на наших іконах, було витягнуто з якихось глибин пам'яті, які я не знаю, я це кілька днів тому стало об'єктом мого такого глибшого зацікавлення, я ще не маю на це такої відповіді, сформованої там якимись кількалітніми чи хоча б навіть кількамісячними дослідженнями, я вам тільки скажу ті думки, які мені приходять в голову і як це можна інтерпретувати. Отже, треба було б навіть з'ясувати, звідки вони це взяли, так? Бо трон Равенського архієпископа, повірте, вони не бачили. Отже, мусили бути якісь інші засоби передачі інформації через якісь мініатюри, якісь інші зображення, десь вони це мали бачити. Тобі ще я вже не кажу, як воно смішно так представлено, але це є дуже такий характерний для античності образ, який називається «Імаго Кліпіус», і який показує зміст того, що відбувалося з Йоанном. До речі, нагадую, що Йоанн зрозумів, що Христос є агнцем завдяки голубці, яка на нього злетіла. Тому що це друга жертвена тварина, птаха, і він, бачачи голубку, зрозумів, що перед ним є цей агнець. І тепер дивимося на, пригадую вам цю ікону, тому що, пам'ятаєте, що при тому, що вона має дуже багато деталей, важливо є те, що середник говорить про Богородицю як про церкву, в якій здійснюється жертва. Жертва відкупительна, жертва, яка дає нам життя. І тут це видно в іконографії. Добре, що Христос є агнець. А тут, не дуже видно, добре, зараз, де наша ікона? А тут це в іконографії прямо не видно. Тобто більшість людей, вони і про Елеусу не думають, так? Видно тим, хто вміє читати. Але для людей, які дивляться на цю ікону, вони ще можуть думати про Христа як про царя, тому що є ієретичність, імпозантність, він сидить так урочисто, Марія на нього вказує. Про такі речі, цар, суддя, це ще їм вкладається в голову. Жертва – ні. І тоді що робить іконописець? Він ставить сюди пророка, який би вказав на те, що він жертва. Питання, чому він не ставить Йоанна Предтечу?
Так, отже, ягнятко зображене в руках, скажімо, поки що обстернемося від того, хто це. Ягнятко в руках пророка свідчить про те, що перед що над нами, я хочу інші показати, а інші залишилися на горі. От бачите, тут, що над нами є Христос, який представлений як жертва. Так? І Марія теж є образом церкви, ці ідентичності залишаються. Хоча ми не бачимо, вона не на троні, ну трону ми не бачимо, але Марія, яка тримає на руках Христа, до речі, також так, він на ній, як на престолі сидить. Отже, жертвою ми, ну якби, чому він там з'явився, ми можемо зрозуміти. І це є взагалі основа всього, Христова жертва, ну, християнство на ній стоїть, тобто взагалі світ на ній стоїть, але для нашої церкви це є головне. Питання, чому це не Йоанн Предтеча, так? Чому це Ілля? І це питання, на яке ну, не так складно дати відповідь, але насправді ну, якби треба звикнути, що так можна думати. Підказкою є те, що Йоанн Предтеча порівнюється з Іллею. Насправді Ілля не взявся ні звідки. Коли архангел Гавріїл з'являється Захарії і каже, що в тебе народиться син, він йому каже, як? Я тоді це в іншій презентації дала. Що він буде ходити в дусі і силі Іллі і наверне серця батьків до дітей, а дітей до батьків. Ну, там таке продовження пророцтва з Малахії. Дуже, дуже цікаве таке важливе пророцтво з пророка Малахії. Отже, Предтеча сприймається як Ілля. Більше того, Ілля був настільки цікавим пророком, тут би, може, треба було про нього довше, мені це на потім заплановано, я коротко скажу. Він один з небагатьох пророків, який в нього не було додаткових цілей, в нього була одна ціль – показати, що єдиний Бог – це Яхве, і довести це тими чудами, тими такими ну, вражаючими речами, які він робив. Так, бо він робив вражаючі речі, справді. І коли прийшов Христос, почав говорити про Бога, люди думали, що це Ілля. І пам'ятаєте, я не знаю, мені так важко, я не можу всіх цитат зараз повторити, але не раз, коли Христос питає, за кого мене мають люди, то кажуть, ті за Іллю, а ті за того, тобто його мали за Іллю. Сам Йоанн Предтеча питає Христа, чи ти Христос, чи чекати нам іншого. Тобто він сумнівається, може це ще один з великих пророків. Тобто Христа порівнюють з Іллею через таку унікальність особи Іллі, але найбільш, значить, це порівнюють, то порівнюють, то вони шукають, вони сумніваються, вони не знають. А що каже письмо? Письмо каже, що цим Іллею є Йоанн Предтеча. Тобто, оця цитата мене ну, не цитата, а це твердження Святого Письма про Йоанна, яке, по-перше, Гавріїл це говорить, а потім сам Христос підтверджує, каже, що Ілля вже прийшов, тільки вони не впізнали. І маючи, ну, якби ми з контексту розуміємо, що він говорить про Йоанна Предтечу. Це стає ключем, який може нам допомогти зрозуміти, якщо Предтеча є Іллею, то чому Ілля не може бути Предтечею? А він може бути Предтечею. І щоб ми це зрозуміли, я мусила знайти тропар. Я, до речі, я думаю, що мені треба було взяти? Мені треба було взяти молитовник, прийдіти, поклонімося. Ну, я так з пам'яті вам. Відкриваю я тропар. А там пише, там славний Іллє, другий предтече Христовий. Якось так здається, якщо не пам'ятаю. Другий предтече Христовий. Думаю, ага, шатку той ходить в дусі Іллі, тепер інший Ілля стає предтечею. І тоді я згадую те, що я, в принципі, знала, що Ілля ж був взятий на небо живим. І є передання, і він є в раю разом з Єнохом, живими, значить, крім Богородиці, вчора ми питали, хто там є, крім Богородиці і благорозумного розбійника, і Авраама Ісаака Яківа, там також є Ілля і Єнох, які є на відміну від всіх інших праведників, на відміну від всіх інших праведників, але включно з Богородицею, з тілом, бо Богородиця теж є з тілом. Богородиця і оці двоє святих, яких я знала, Єнох і Ілля, є з тілом. І передані, але також є біблійні тексти, говорять про двох праведників, які мають прийти перед другим і славним пришестям в часи Антихриста і готувати другий прихід Христа. Перший прихід Христа готує Йоанн Предтеча, другий прихід Христа буде готувати Ілля і Єнох. Отже, Ілля стає предтечею другого приходу. Він тут зображений як той, хто розказує
про Христа не тільки як про жертву, так, про жертву, бо є ягнятко, але також про того, хто має прийти. Тобто додається вимір есхатології. Його, ну, якби співставляють з предтечою. Так, як це сказано в текстах, ну, словесних, так, в тих словесних іконах в Біблії, так це тепер візуально сказано нам на іконі. Я не знаю, чи це вам достатньо прозоро і зрозуміло. Може, ми ще до тої теми вернемося, як я буду ще про Іллю розповідати. Але, ну, думка така, що спосіб служіння якби стає важливим для представлення якоїсь ідеї. Ілля не мав справи з агнцем, але якщо він, якщо предтеча був новим Іллею, то він тепер буде новим предтечею, але це стосується часів, яких ми тільки очікуємо, другого славного пришестя. Чому це є важливо? Тому що, я вам казала, що християнство – це історична релігія, і історія закінчиться після другого славного пришестя, після страшного суду. Відповідно, коли ми говоримо про історію спасіння, ми не повинні цього моменту, цього кінця історії забувати. І тому в нашій літургії є такі молитви. Згадуючи хрест, гріб, воскресіння, вознесіння, друге славне пришестя. Там тето і тето і тето. Це молитва з анафори. Тобто ми вже згадуємо друге і славне пришестя, яке ще не відбулося, але воно вже існує в Божому задумі. І для повноти історії спасіння ми повинні розуміти, тому ці ікони страшного суду, вони не тільки були такими моралізаторськими, тобто взагалі не були моралізаторськими, вони просто людині давали розуміння повноти картини світу. Коли ти не знаєш кінця, ти не можеш зрозуміти, чому ви кажете, що ви почали інакше жити. Тому що ви наблизилися до кінця і ви зрозуміли, що так, щось я робила не так, правда? Чи варто щось робити інакше, скажімо так. Я, знаєте, була така катастрофа, ну, вона, дякувати Богу, щасливо закінчилася, що навіть фільм на ту тему існує, що пілот посадив, забракло йому бензину, що зламалося, він посадив на воду літак. Це єдиний в історії людства випадок щасливої посадки на воду. І чоловік, який пережив це, каже, я тепер ніколи не п'ю поганого вина. Я п'ю тільки добре вино. Погане відкладаю назад. Ми все звикли добре відкладати. Ну, зроблю це завтра, так, навіть. Чи відкладу добре вино на завтра. Ні, він тепер п'є, бо він зрозумів, як інакше жити. Отже, і нам, як християнам, теж важливо тримати це в цілісності. І щоб нам було цікаво, чи тільки цей пророк нам говорить про Христа як про жертву, подивимося, оце найдавніша ікона з Ясинці Масьової, оця, це про неї написано, вона із першої половини 16 століття, і тут, крім того, що з'явився Йоанн, ну, може, були і ще інші, але я їх не бачила, це та, яку я бачила, тут Христос має розгорнутий сувій, це, повірте, унікально, нема такої іншої ікони, ну, з того часу, з 15-16 століття, там є написано, я, наскільки я змогла прочитати, я є світло, ні, в чим починається Євангелія від Йоанна, спочатку було слово. Та, спочатку, в началі бій слово, так, спочатку було слово, отже, ніби підкреслює Христа як логоса, він також розгорнутий совіт, така динаміка, дуже часто в давніх зображеннях розгорнутий совіт, це, власне, вже книга, яка розгортається, так, початок суду. І подивіться, є інакша одежа. Порівняти з цим зображенням якраз дуже зручно, тому що не зшитий хітон, всі побачили, дуже добре видно, хітон всипаний чорними квіточками, крин. Гедитович пише про це як крин. Крин – це квітка. Просто так цей орнамент називають, так, крином. Він є чорний, дуже цікаво. І ми зараз подивимося, як є на нашій іконі, але зверніть увагу, що і гематії інший. Він має червоний відворот, бачите? Він є двосторонній. До речі, шили, дорогоцінні тканини колись так шили, але це єдина ікона, яку я бачу з відворотами. Дивимося тепер на ця ікона має, друга ікона, і має наша. Тільки я її мушу знайти, вона десь в мене раніше. Внизу нема. Ой-ой-ой. Пробачте. Дивимося на нашу ікону. Наша ікона теж це має. Ой. Перекликається з цією. Яка? Та ікона, яка має дуже багато втрат. Ага, така, так.
трошки схожа, ну, вона, знаєте, чим схожа? Відкритими кольорами. Червоний, синій такі дуже відкриті. А може... Богородиці, такий прямий. Так, може бути. Дивіться, і тут, по-перше, подивіться на колір морфорію, він є червоний. І, ну, такий, ми дізнаємося, який він точніше, але такий, ну, якби візуально виглядає на червоний, причому більш в Богородиці він трошки приглушиться, цей такий яскраво червоний. І подивіться на хітон, на одежу нижню. Він теж має крини, але крини червоно-чорні. І тепер я вам покажу, що ці крини означають тим, хто ще не знає, вже частина знає, дуже тільки чекає, щоб я це показала. Цей орнамент, який пов'язаний детально з образом Спаса Нерукотворного. І пам'ятаєте, я вам показувала, що такий орнамент ось такий, дослівно ось такий. І був на убрусі, на якому сиділа Богородиця Кікіотіса. Отакий. Та, тут інакший. Це є перевернутий крин, тобто це, ну, його називають також гусячі лапки. Але може воно часами подібно на квіточку. Тут бачите, ці подібні на квіточку. Це є явно перевернуте, бо в нас догори йде. І це є ну, якби буквальне відтворення того, як виглядав слід від знаряддя катування Христового. Тобто, коли Христа катували, воно є відтворено, десь можна знайти в інтернеті, катували такою булавою. Така була металева кулька, яка мала такі шипи на собі, і коли нею, ну, вдаряли по тілу, то залишалися отакі сліди. І у випадку Христа вони так є, отой, ну, то ніби та брунючка, так, яка би мала бути догори, вона є донизу. Тому оці тканини це мають збережено, але це є тканини, якими була оформлена Туринська плащаниця, бо це на Туринській плащаниці, ми звідки знаємо. Це є твір мистецтва, який просто це передає. Але подивіться, якщо я спеціально хочу вам показати інше, тут Христос був бичований, це Польща, якщо не помиляюся, десь Познані, чи де це є, Європа 15 століття, це є Вірменія 13 століття. Отже, дуже далекі між собою країни, різна техніка, все різне, різні сюжети, але подивіться, Христос воскреслий, крин ніби донизу дивиться, але як десь там загорнувся, бачите, є один доверху. Не бачу, чи є більше. Всі решта дивиться донизу. Тобто, я не маю точної відповіді, але припускаю гіпотетично, ну, подивиться собі. Ага, я для того брала Уляніну ікону. От ці крини виглядають точно так само, як гусячі лапки, тільки вони є, тобто, вони не донизу дивляться, а доверху, так? Щоб показати, що Христос є тим, хто смертю смерть подолав. Тобто життя виростає зі смерті. Так? Ну, навпаки, замість того, щоб воно дивилося вниз, воно дивиться догори. Це така, ну, моя версія. Також чорно-червоний колір є невипадковий. Тому що, ну, ви бачили, на випадку було чисто чорний, а в іншому червоно-чорний, тому що чорний колір, ну, це символ кінця, символ небуття, смерті, а червоний – це символ вогню і символ життя, так що, але також і крові. Так? Так що так цікаво, що червоний і чорний, ну, для нас теж близькі кольори. Та, дуже цікаво, що ну, це дуже справді цікаві кольори. Вони, це є символи землі також, а червоний – символ вогню. І виходить так, що ну, якби людська, ну, кінцевість людської природи, яка, ну, кінець якої є в землі, так, землі ти взяти, землю підеш, і божественної природи, яка, як вогонь, ну, якби немає, ну, немає такого кінця, так, тут теж ця символіка, ну, її модерні автори використовували, наприклад, Юрій Новосільський. Він використовує, у нього лики є чорно-червоні, так? Він, там, де в нас тінь, він дає чорний, а там, де в нас світло, він моделює червоним. І така Богородиця виходить полум'яніюча. Наші, оскільки це в Українській церкві є така фреска в Люрді, то наші, не подобалося це замовникам, людям, які там, ну, жили в той час, коли ті фрески створювалися, і вони тільки єдину бачили в тому, ну, аналогію, тобто вони не бачили цього глибокого змісту,
такого архаїчного, я б навіть сказала, змісту, вони бачили тільки аналогію з Чорнобилем. Так, що це така чорна Мадонна, опалена Мадонна, яка полум'яніє вогнем. А насправді в цьому є дуже глибока така архаїчна, онтологічна реальність, що Земля – це якби те місце, з якого все народжується, але також куди все це вертається, це правда. Отже, якщо ми подивимося на ці два додаткових не знаю, як сказати, аспекти, чи дві додаткові думки, то ми бачимо, що творці цього образу, вони ніколи не ставилися до нього шаблонно. Для них це не було просто набір, так як я вам казала, як про це сказав французький відкривач книги Ермінії, що це схеми, мертві схеми, а іконописці – це раби. Ні, вони не були рабами. Вони шукали, як цей зміст, який або починав втрачатися, або, не знаю, ну, може, навіть не справа в тому, що вони починали втрачати його розуміння, може, що вони хотіли його наново собі відкрити, пригадати, так як ми повторюємо щось, щоб краще зрозуміти, щоб сповнитися тим. Так само вони. Вони хотіли зображення таке, здається, просте, елементарне, так, мати з дитиною. Як ви почуєте від людей, які на цьому не розуміються, мати і дитина, нічого особливого. Але коли ви починаєте на це дивитися, ви бачите, що справді кожний елемент, він сповнений змістом, і цей зміст ще підсилюється тим, що є довкола. Отже, таку унікальну ікону ви будете малювати. І давайте я, може, почну про пророків зараз, так, бо ще години нема. Хто хоче йти, то йдіть. Єдине, що скажіть нам, чи ви будете обідати. Ага, не всі чули, зараз я тоді скажу. Я подивлюся, чи я раптом не маю там ще якогось слайду. Ні, вже немає. Отже, дивіться, поступила така можливість, якби ми домовилися про таку можливість, що можна їсти в їдальні, можна їсти перше, але важливо, щоб це було не дешевше, ніж 60 гривень, не менше, ніж 60 гривень, і група 10 людей. І зараз прийде в кінці лекції особа, з якою можна буде це полагодити. І якщо ви хочете йти, так, оці старшокурсники, які не малюють пророків і не мусять залишатися, то просто нам скажіть, що від вас передати, бо ми так ніби подивилися, що ми більше. Ви будете їсти, так, Людмила? В будь-якому випадку будете. Добре, нас з вами якраз є 10, так що це дуже зручно. Ну, якщо от хтось ще... Не будете, так? Ага, ну то тоді, значить, нас нема 10. Добре. А ви, отже, плануєте їсти? Теж не плануєте. І ти, Оксаню, не плануєш? А, то у нас є 9. Дуже цікаво. Так. І ви, Марічко, Тетяно, пробачте, не будете, Таню, ви їсти, ні. Ну, добре, то не ваша проблема. Гаразд, тоді я в будь-якому випадку... Може, у вас є питання, поки я не закрила презентацію? Будете малювати, вдумуватися, і прошу, і виникнуть питання. Або навпаки відповідь. Ага, можна так. Я думала, що Олянка підняла руку, вона не підняла, але вона мені нагадала щось. Я ще вам не дала завдання. Отже, завдання перше полягає в тому, щоб знайти, які є варіанти композиції пророків, і хто би це взяв. Але ми казали, як? Завдання перше. Було порівняти нашу ікону з Ермінією. Добре? Хто би це? Нашу ікону, вона має тексти, пророки тримають тексти. Тут в книзі Марії, це не та ікона, але не має значення. Є всі тексти виписані. Так? Ну, вам, може, буде тяжко розібратися, але я вам поможу. Текст з Ермінії я вам теж надішлю, ви порівняєте, чи не співпадає, чи не співпадає. Це завдання для когось одного зі старших курсів. Це все я зараз говорю про старшокурсників. Перший курс буде мати щось інше. Хто би це взяв? Пані Ліду, отче, пані Надю, Сильвестри, їх кого я ще забула. Церковнослов'янською. Ну, то не складно. Ну, не знаю, так. Друге, домовилися, я всі, меню, добре, вибачте, так. Тоді друге завдання, значить, дивіться, друге завдання цікаве, я би його хотіла дати кільком людям, тому що ви самі, коли готуєте щось, ви, не так це добре засвоїти, як коли ви з кимось обговорюєте, ділитеся, отже, треба переглянути цю книгу, вибрати ті ікони, які є подібного іконографічного типу, подивитися час їхнього створення, статистично, так, там, від до,
і до якого типу вони належать. Чи вони повторюють якийсь наш, чи ще мають якийсь свій підвид. Добре? Цю теж враховувати. Вона просто, ну, якби на репродукції. Отже, це друге завдання. І це не для двох людей, це не для одної людини. Разом гуртати, можна по черзі, не обов'язково разом. Так, можна по черзі гуртати, але потім узгодити свої там три пункти, з якого по який час, з найдавнішої до найпізнішої, і яка іконографія. І тоді завдання для решти, бо у нас є, скільки вас там є, Олянко, восьмеро? Семеро у вас є. Значить, то й троє, ще чотири, ну, для чотирьох, я думаю, що теж по двоє. Отже, я би хотіла, щоб ви переглянули книгу. Ну, візьміть або так, 15, ікони 15-го, давайте так, двоє людей бере ікони 15-го століття і дивиться, які виняткові пророки зустрічаються. Беруть Ермінію, є 12 пророків, і дивляться, чи є винятки в нас, чи зустрічається хтось, кого нема в Ермінії. Добре? І що там у нього, який атрибут, і що написано, який текст. А ті, що беруть 16 століття, ще двоє. Вони нам проаналізують, які тексти є по центру. У нас є ікони з текстами всередині. Я спеціально, я думала це сказати, але мені не вийшло, і добре. І добре, що не вийшло. Отже, оці ікони, так, це фрагмент, ось. Це найдавніша ікона майстра Олексія Грушковича. Що, які там молитви? Ну, молитви чи щось? Бо це не молитва. В даному випадку перша ікона, яка збереглася, це не молитва. Які там є тексти? Добре? Тут берете цю книжку, вона одна на всіх, тобто додому не берете, а я для вас маю окреме завдання. Це буде тоді одній людині. Оце зараз завдання, яке я зараз не двома, а одній. Просто собі виписуйте цитата така, цитата така, цитата така. Якщо ви там вже з чимось не розбираєтеся, то знаєте, де мене знайти. Отже, ви купили собі вчора Ярему. В Яреми є про Богородицю з похвалою окремий розділ. Почитаєте і доповнюєте те, чого я не сказала. То все будете знати. Добре? Отже, значить, вона має, а ви тепер розбирайте. Та то не на завтра, друзі, це не на завтра. Це ніхто не бійтеся. Це зовсім. Це, наприклад, на початок наступного тижня. Спокійно, ми маємо на все час. Ні, це отак, роблячи якісь перерви, виходячи собі на травичку, чи як вам там виходить, просто сісти собі, ну, чи хтось любить зразу це зробити, хтось хоче одну ікону на півдня. Тобто в будь-якому темпі. Отже, хто бере перший? Ви записували всі завдання? Я записувала всі, я хочу текст всередині. Добре, чудесно, то будете ви. То зараз ми пророки будемо потім ділити, після пророків. Зараз старший курс тільки ділить. Друге це було про статистично з 15 століття. Вам треба ще одну людину. Може, давайте з пані Лідою, тому що ви знайомі. Добре, гаразд, вам буде двом веселіше. Ви хочете вибрати молдавську, так? Ви про молдавську чи про 15 століття? Бо і там, і там. Боже, скажіть, яке було друге? Перше було ікони 15 століття, які виняткові пророки зустрічаються. Так, то ви це хочете? Ні. Друге, ясно. Друге було 16 століття, які тексти всередині. Ні. А тоді дивіться, тоді оце. Дивіться, то я думаю, що це було це. Це з якого, значить, ікони якого типу зустрічаються в Молдавії, в Румунії? І від якого часу? Яка найдавніша ікона цього типу? Добре, бо це є важливе. Це така, ну, якби тема, яку ми повинні з вами добре. Добре, що ви записали, бо я потім не позбиралася. Ну, якого підтипу? Це все буде Богородиця з похвалою, але якого підтипу? Чи вони схожі на ті, які ми розглядали, чи це буде ще щось інше? І тоді. Так. Молдавія, так. Ну, так, тут пише Романесті. І ви, отче, тоді вам що залишається? 15-те? Ні, текст вже взяли. Вам залишається 15 століття.
переглянути ікони. Їх небагато, їх 7 чи скільки, я казала, 7, здається, ікон. І знайти, чи є пророки, які відрізняються від Армінії Діонісі. Отже, я вам, і кому ще, хто ще Армінію робить, і вам надсилаю цей текст з Армінії. Добре? Пані Галинці. Тільки вона має інше завдання, та, але вам потрібен текст. Ні, можете нам дістати презентацію? Я в PDF-і хіба що. Можу, так, можу. Можу. PDF – це такий формат. Ви відкриєте. Його, він менший розмір має. Його легше пересилати. Бо так, та, велика. Так, я, ну, давайте я тоді всім надішлю в PDF-форматі. Якщо Таня це вміє, то так, бо я не маю Viber. Ну, точно на емейли надішлю. А ви не маєте, ну, ви Тані скажете, вона буде, все рівно це вона буде робити розсилку, так що, я думаю. Я теж так думаю, що... Добре, гаразд. То я не робимо перерви, а починаємо наступну лекцію. І тоді я ще цю не буду на всяк випадок. Це дуже, дуже цікавий досвід. Так що, будете мати можливість, їдьте. А що є в Грузії, ще раз скажіть, літак, так? Іверська. Ні, щоб ви нас заохочували, що будете мати можливість, то ви перед тим що сказали? З'їздити. А, з'їздити. Я дуже хочу, дуже. Старовинник, високо в горах знаходиться. І ми з історією знаємося. Я ще помню. От, власне, я хотіла спитатися. Я давно мрію, щось нам все, бо у нас також ще діти малі. Але знаєте, що я вам скажу за Грузію? Це правда. Я, в певному сенсі, я боюся туди їхати, бо я боюся, що я звідти не вийду. Тому що це ліпше, як Равенна і Рим. Бо там є дуже багато речей ще першого тисячоліття. Просто дуже. Я теж не розумію. Там є дуже багато інкаустки. В них тільки... Ні, швидше. Та, ну, може, може, тоді я не пам'ятаю, але все рівно перше тисячоліття, бо там, ну, я читала статтю, я не знаю, це ніколи не бачила на власні очі, тільки з Христа є 10 інкаустичних ікон, 10 інкаустичних ікон лише Христа. А ми з ним не знаємо? Ні, ми, ага, я розумію. Ну, ми знаємо різні інкаустичні ікони, але Христа ми знаємо Синайську, і ще така є в Римі одна, в Санта Санкторум теж. Є, але так, Христа я більше, певно, не знаю. Зараз подумаю. Ну, є такі, не такі великі, не молитовні, а це молитовні, такі шолик. Там є думка, що ну, частина з них – це є списки з Туринської плащаниці. Тому то про цьому була присвячена стаття. Добре, але ми маємо поговорити про 4 пророків, царів, значить, 2 царів і 2 праотців. Ті, що царі, вони також праотці. Та, бо дуже важливо, що з їхнього роду походить Христос. Я вам казала, що не в хронологічному порядку, не знаю, що я. Хочу сказати 2 слова про пророчу харизму. Отже, ми казали, що в певному сенсі нова історія почалася з Авраама, так? Тому що це був той вибраний чоловік, який відгукнувся на поклик Божий, який залишив свій традиційний триб життя, батька, його віру, йому, власне, поміняли ім'я. Його ім'я означало «мій батько великий», а коли додали ще один корінь «а», то зміст змінився, і він став батьком многоти народів. Так? Мій батько великий, а тут батько, ну, многоти народів, бо там ми зараз будемо бачити кілька семітських коренів, вони завжди мають кілька значень. Мойсей був пророком над пророками. Подивіться, як про це написано. І не з'явився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя. Тобто дуже близько. Обличчя в обличчя – це дуже-дуже близько. І на це є купа аж цитат, посилань. Джерелом пророцтва, очевидно, є Дух Божий, і про це так каже Біблія. І злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, бо там будеш, і станеш іншою людиною.
Отже, ми малюємо пророків, щоб стати іншими людьми. Добре? Бо з ким поведешся, того наберешся. Пророки отримують слово від Бога. Та їхня пророча харизма переважно виражалася в тому, що вони говорили, а також в тому, що вони робили. Але оцей дар слова в них був від Бога. І це була харизма, якою вони об'являли людині те, що вона би ніколи не могла знати сама. І, власне, ті всі символи, які вони бачили, ті сни, їм з'являлися, так, вони ж, ну, якби самі не знаючи, що говорили, так як в випадку з пророком Валаамом, вони це було тому, що вони цього не могли знати. І тут є один з цікавих випадків, але насправді це стосується всіх випадків. І також останній пункт є дуже важливий, що предмет харизми їхніх пророчих, ну, пророки відрізняються між собою, але одночасно вони також спільні, тому що предметом їхньої харизми є одночасно, він і різний, і єдиний. Так? Отже, єдиний він в тому, що це є Божий задум спасіння, який звершиться і прийде до єдності в Ісусі Христі. І це нам, про це нам також говорить постать нашого Іллі, який з'єднав в собі ці дві гілки пророків, так? Справа і зліва. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні дні промовляв він до нас через сина, що ним і віки він створив. І тут можна продовжити, це не цитата з цього місця, але з іншого, що для того, щоб все зібрати під головою Христа. Тобто, щоб все було єдине разом у Христі. Отже, то так, якби можна про це було інакше сказати, що вони говорять різними мовами, хоча насправді не завжди різними, але про те саме, так? Або різним способом, в різних ситуаціях щось інше говорять, але про те саме. І це дуже видно, до речі, в темі похвали, тому що одна Богородиця, довкола неї багато-багато різних пророків з багатьма-багатьма різними символами. Отже, тут є ця ікона, яку я згадувала, що одна з важливих тем, так, оскільки в центрі, це пов'язано з цією цитатою, що оскільки син є тим, він входить в це Бог, який входить в творіння, щоб це все творіння довкола себе організувати, щоб це творіння стало цілісним. Дивіться, давні богослови, давні філософи, вони розуміли, що Бог, чому, наприклад, почали відмовлятися від многобожжя навіть язичники. Тому що вони розуміли, що Бог не може бути нецілісним. Що це не може, що це наш світ показує, що все стремить до цілісності, гармонія є в цілісності. А тут так багато богів, то ще вони між собою сваряться, що це за релігія. Ну, не завжди, але буває, так, якісь конфлікти. Отже, насправді Верховний Бог, єдиний Бог, який створив це все, він може бути цілісний і нескладний. Тобто так, бо все складне має розпастися. І оця єдність, яка і та єдність існує в Бозі, ота єдність, яка існує в Бозі, вона мусить також коли-небудь запанувати над творінням, щоб це творіння теж попало в таку гармонію, в якій є Бог. І це здійснюється через Сина, так, яким Бог створив світ і довкола якого він цей світ збере, коли сповниться повнота часів, тобто коли Христос прийде вдруге. І тому дуже важливою темою пророцтв, хоча, не очевидно, не єдиною, але дуже важливою, number one, як би ми сказали, є народження Еммануїла від Діви. Бо Еммануїл означає «з нами Бог». Так? Бог є з нами. І тут є Ісая, якому належить це пророцтво. Цар Давид, може я тут скажу. Саме ця ікона показує, що Давид і Соломон є під Мойсеєм і Аароном. Так, ми там в попередньому слайді мали про Мойсея щось трошки. Аарон – це є і пророк, і священник. Так? Це теж важливо до ідентичності Ісуса. І тоді йдуть двоє царів. Вони є, ну, такими, порівняно з іншими нашими двома постатями, вони вбирають ці всі три ідентичності, які були згадані на початку. Вони і праотці, з їхнього роду походить Христос, а ми про рід сьогодні говорили. Вони є і пророки, бо вони теж пророкували. І вони є царі, а Христос є цар. Я не знаю, чи ви ще, може, не чули про це, може, чули, що важливо зображати Христа в золотих ризах, з тими іншими атрибутами влади, тому що фактично це є
той єдиний справжній цар, від якого походить, який є джерелом всякої влади. Ну, Бог на загал, але, зокрема, якби Христос, так, який буде царювати видимо. Видимо буде царювати тільки Христос. Досі цього не було, але це є так, як є друге пришестя. І це буде так, як буде друге пришестя. Отже, царі – це не є тільки царі Ізраїля, хоча так, бо, власне, може я це зараз розповім, коротко поясню, щоб далі перейти до Давида. Це є дуже цікавий феномен, вже це є феномен відтворення Божої влади на землі. Так є з царями Ізраїля. Ізраїль не мав мати царів. Царем Ізраїля мав бути Бог. І Ізраїль довго під тим жив і мучився, так? Бог посилав йому суддів, таких людей, які мали от вершити це управління народом, там захищати цей народ також у випадку якихось збройних конфліктів. Але нарешті Ізраїль звернувся через своїх пророків до Бога і сказав, нехай і ми маємо царя, так як всі народи, щоб ми були нормальними. І Бог змилосердився, ну, якби послухав їх, ну, хоче, так, як ми часами дітям, ну, не треба тобі того, але хочеш, то вже я тобі це дам. І помазав їм значить, на першого царя Сеула, який був тестем Давида. І Сеул прогнівив Бога, ну, якби не був таким, як Бог від нього очікував, тобто, бачите, він його ніби Бог сам і помазав. Але бо то так ніби про те, що є нам написано народі, а що ми можемо вибирати. Так? От йому явно було написано щось краще, так? Раз його Бог помазав. Але ну, прогнівав він Бога і забрав Бог святого свого. Бо помазання – це також помазання духом. Тобто всі царі стають помазаниками, якби, і пророки є помазані, тобто вони стають пророками. І забрав Бог від Сеула цього духа Божого, послав йому духа злого, який його мучив, а наступним він вибрав Давида. І то склалося дуже в цікавих обставинах, ви будете про це самі читати. Сеул, пробачте, Самуїл, який помазував і Сеула, і Давида, дуже мучився. Він був тим пророком, за служіння якого оця вся колізія відбулася. Так, що Ізраїль захотів, що вже не хочемо бути ми інакшими, хочемо бути такими, як всі. Давай нам, Боже, царя, хай він буде символом твоєї присутності між нами. І Бог їм помазує, значить, каже Самуїлові помазати Сеула. Самуїл це робить, тоді бачить, що Саул ну, не витримує цієї довіри Божої, цієї відповідальності, і він починає мучитися. Розумієте? Тому що фактично через нього це, ну, він є посередником між Богом і людьми в цьому процесі. І він страждає більше, ніж сам Бог. Ну, а про Саула я взагалі мовчу, то взагалі не страждає. І фактично Бог, щоб потішити Самуїла, от пророка, який відчувається відповідальним, він каже, помаж Давида, з ним буде все набагато краще. І він помазує Давида, коли Саул ще є царем. Тобто є два царі, фактично, два помазаники. Так? І колізія між ними є, буде ну, вам цікаво почитати, якщо ви її не знаєте. Отже, цар Давид, про нього можна почитати в книзі Самуїла від 16 глави до 31, вся друга книга Самуїла і в першій книзі царств, там вже про його старість, який є, про кінець його життя. Отже, ну, півтори книги присвячені лише Давидові. Це ну, досить багато місця, і вважається, що ще було кілька хронік, десь 4-5 хронік, які згадуються в Святому Письмі, які до нас не дійшли, які теж описували про життя Давида. Тобто він є таким явно ну, еталоном царя, зразком царя, прикладом царя. Бо справді вміщає дуже багато, він такий дуже багато був обдарований. Що означає його ім'я? Це ім'я зустрічається в старовавилонській, навіть в моавитянській мові. І він є, це не є ім'я особове, це є титул в тих мовах двох. І титул, який означає, і бачите, одне слово, а три різних значення. Ну, не зовсім різних, але таких, споріднених. Воєначальник, головнокомандуючий і переможець. Тобто все це означається. Вважається, що ну, з таким титулом от зустрічалися люди до нашого Давида. В євреїв, коли Есей дає це ім'я своєму синові, він, напевно, дає його тому, що для... Це молодший син. Тому що для євреїв, які вимовляли це слово, вони вже не знали, що воно означає, це чужеземне слово. Але воно то так, як даринка. Дарій – це вогонь, це вогненна,
Але в нас даринка – це подарунок, так? Бо воно подібне на наше слово, розумієте, колізію. От то саме є з Давидом. Це означає воєначальник, головнокомандуючий, переможець, але для євреїв воно звучить улюблений або любимець. І есей так називає свого наймолодшого сина, мабуть, улюбленого. Не пам'ятаю, чи там є згадка про те, що він був улюблений. Отже, ми маємо три варіанти хронології життя Давида. Я вас тим вирішила не мучити. 11-10 століття до Христа. Тобто це дуже-дуже давно. До речі, ну, моя думка, що я не є біблістом, але я досить давно вже читаю Біблію, стараюся щось про це знати, тому що я без того безпорадна в іконописі. І моя думка, що всі критики, які кажуть, а чи це була історична особа, чи не була, оце, що тепер там з цим, з Йоанном Богословом, чи був він автором, чи був ще один улюблений учень. Це дуже часто спекуляції, які от вони вихоплюють якийсь фрагмент, так як з тим ім'ям. Оскільки ім'я таке, а то це може не історична особа, а може це титул, а може там ще щось. Ну, виглядає, що це неправда, що він був історичною особою. Звичайно, йому могли приписати щось, чого він не робив. Це дуже нормально, особливо так точно було з Соломоном. Але те, що вони історичні особи, я думаю, що тому не варто занадто сумніватися. Отже, Давид починає царювати після того, як він вже відбувся як особистість. Він вже не є ніким. І як особистість він є дуже цікавим. Він є пастухом, який вміє грати на інструменті. І він є людиною, яка... І він як пастух, він вміє захищати своїх овець від диких звірів, так? Бо це було дуже важливо. І це йому допомагає... І робить його, ну, мабуть, він також хитрий чоловік, тому що ну, багато хто думає, що він переміг Голіафа хитрістю. Він взяв палицю і камінь, і він відносно невисокого зросту, це такий велетень в обладунках. Йому Саул, до речі, казав, дам я тобі блага, він каже, я не звик ходити в обладунках. Він перед тим Голіафом починає стрибати, як клоун, і тою палкою порожда. Той тільки сміється, думає, ну що ти? І він його відволікав, а потім підійшов на таку віддаль, з якої знав, що його праща влучить, і просто йому в чоло бах тим каменем. Ну і, очевидно, він дуже також вірив в свою перемогу з огляду на ту довіру, яку він мав до Бога. Тобто він знав, що в нього ця перемога буде, але він і робив щось для того. І от він такий був, що він же переміг Голіафа, і він стає улюбленцем, він справді улюбленець, бо він є улюбленцем не тільки свого батька, він є улюбленцем також Сеула. Сеул, є дві версії до того, як він потрапив до Сеула. Одна каже, що після того, як він переміг Голіафа, а друга каже, що ще до того насправді потрапив. І то не треба їх узгоджувати, немає значення, чи так, то все не помиляється в тому, що. Що він, Сеул його знайшов, коли Сеула почав мучити злий дух оцей, про якого я вже вам згадувала, він мав мігрені, він мав депресії, і він просив, щоб йому знайшли когось, хто грає гарно на інструменті. І знайшли Давида, бо хтось там чув, знав, бачив. І коли Давид починав грати, Сеулові ставало легше. Так що терапія музики була відома ще в ті часи, 11 століття до Христа. І це було щось, чого він вже точно вмів. І тоді у нього починається цікава кар'єра, чи як би ми це назвали, при дворі Сеула. Він швидко стає улюбленцем, по-перше, самого царя, ну, бо як тобі стає легше, то ти, знаєте, готовий багато за то віддати. Потім з ним починає товаришувати, значить, він стає його таким дуже близьким побратимом, стає старший син Сеула, з яким вони потім там, ну, вони фактично потім, він і його сестра йдуть проти батька, щоб врятувати життя Давидові. Багатьох, значить, він подобається, тобто його приймають за свого в дружині, тому що він переміг Голіафа, я не знаю, чому ще, в нього якісь там, видно, хороші норови, якісь, ну, вміють з людьми створювати добрі стосунки. Одним словом, він стає своїм хлопцем при дворі Сеула, настільки, що за нього видають заміж, йому віддають за дружину, доньку. Тобто він одружується з донькою царя, свого покровителя. А тоді в нього починаються проблеми. Сеул починає його ревнувати і там підозрювати і так далі. Ну, але діти царя допомагають йому втекти. Він переховується з 400 так? таких дружинників, які залишилися йому вірні. І в час оцих таких різних випробувань, ще коли він пасе вівці, потім коли він перемагає Голіафа, коли він
починає служити при дворі Саула, потім від нього переховується, особливо, коли він від нього переховується, він пише свої псалми. Оце є період, він не пише, коли в нього все добре, він сидить на троні і йому догоджають. Він пише тоді, коли в нього є проблеми. І він так написав ці тексти, що ці тексти стали молитвою церкви на тисячоліття. І це є найпопулярніша книга Біблії, навіть якщо порівнювати з Новим Завітом. Найпопулярніша книга Біблії – це Псалтир. Не всі псалми належать Давиду. Є 72, тобто так, ми до кінця не знаємо, очевидно, бо то уявіть собі 11 століття до Христа. Але в євреїв псалми підписані. Отже, є велика ймовірність, того, що так воно і було, бо є після 72-го псалма, якогось там певного стишка, що кінець псалмів, написаних Давидом. І потім йде псалом Соломона, є щось 3, по-моєму, чи 4 псалми Соломона, і є псалми синів Кореєвих, це спадкоємці священників, і ще, і, по-моєму, левітів, якщо я не помиляюся. Про псалми взагалі це окрема велика тема. Але чому для нас це важливо? Тому що якщо ви хочете навчитися молитися, малюйте святого Давида, царя. Що ви ще, якщо хочете навчитися? Не знаю, ви самі собі зробите висновки. Царював він цілих 40 років, тобто це був успішний чоловік, без сумніву. Він, дивіться, що він зробив для Ізраїля? У мене за це ще є другий слайд, але давайте по тому перейдемо. Він об'єднав політично і територіально, політично і національно народ. Чому? Тому що він не просто об'єднав, там відвоював, так? Він відвоював Єрусалим в поган і почав будувати храм. По-перше, збудував мури, тобто розбудовував місто і розбудовував храм. Це якби центр ідентичності. Знаєте, вони знали, ким вони є. І це дуже-дуже в релігійному сенсі було важливо. А він це робив щиро, тому що не з політичних міркувань, тому що він дуже любив Бога. Для нього Бог в його житті був кимось дуже важливим. Ви все, напевно, прочитали про те, як часто його ім'я зустрічається в Старому і Новому. От СЗ – це Старий Завіт, так, Новий Завіт. Коли є пам'ять. У нього немає конкретного дня, так, якщо ви схочете, якщо ви маєте Давидка малого, то мусите святкувати його іменини в неділю після Різдва Христового. Там він найбільше так конкретно, бо там є Йосип, Давид, і може навіть більше нікого нема. І тоді вже праотці. Може, це якийсь преподобний Давид, не Давид, не цар Давид. Подивіться, бо, наскільки я знаю, то нема. Отже, є неділя після Різдва Йосипа, Давида і там ще якось ще, і родичів по плоті, чи як. Тоді в соборі святих отців і в соборі святих праотців це є дві неділі перед Різдвом. Тобто це завжди змінне свято, яке є або дві неділі перед, або неділя після. Це було за часів, Давид був дуже, дуже успішним полководцем, він дуже вдало воював. Отже, він є один з найбільш шанованих пророків, тому що дуже багато з його пророцтв збулося. Так? Тобто багато, не то, що збулося, бо майже всі прозвалися, не так. Дуже багато його пророцтв стосувалися, власне, Христа і Богородиці, тому його якби через це дуже шанують. Він співець та вчитель покаяння, тому що він сам пережив, по-перше, глибоке розкаяння, а по-друге, він побачив ефективність цього розкаяння, так? Бо в нього перший первісток помер. Від шлюбу, від стосунків з Версавією. І тоді він вимолює собі, власне, Соломона, який залишається жити. І він є співець Божої слави. Тобто він явно є боговидцем. Це не є людина, яка... Такі речі не можна придумати. Ти мусиш мати досвід цього. І те, що я вам казала, що це є найбільш популярна книга, це не є також факт, якби такий статистичний, соціологічний, про це пишуть святі отці. Знаєте, то важливо, я цього не покажу, в іконах Страшного суду намальований Давид з гуслями біля ложа помираючого. Від того в нас є традиція, коли хтось помирає, читати псалми, так? Читається такий безперестанний псалтир. Коли є якісь труднощі, теж треба починати читати псалтир, причому бажано не перестаючи, не та сама людина там чергується. Тобто це є дуже сильна молитва, яка справді має вже в таку славу в нашій церкві, в нашій традиції, що я не знаю, з чим її ще порівняти.
І він є образ ідеального Богом вибраного царя і зразок для наслідування. Бо є один з наступників його, цар Хозія, здається, казав, що я хочу ходити в дусі Давида. Так от. Так. І що є дуже важливо. Особа і царство Давида в книгах про... Тобто це ми говорили про нього самого, потім в інших книгах він виступає як образ ідеального і Богом вибраного царя. Але, бо пам'ятаєте, що його Бог помазав, він собі не здобув це царство в інший спосіб. Ну, потім він там вже відвоював це, але якби це було в нього. Особа і царство Давида набувають есхатологічного значення. Тобто, якщо Давид в чомусь і недосконалий, якщо він навіть там, ну, чогось не повторюєте того, що робив Давид, то з точки зору, якби, ну, давайте про царство поговоримо, про особу то складніше. Його царство Давида – це є те, що буде мати значення для есхатології, тому що це є царство, яке, як би це правильно сказати, через яке Христос показує свою ідентичність небесного царя. Так? Бо це є то річище, в яке входить Христос. Тому особи і царство Давида мають есхатологічне значення. От, і про це там, очевидно, треба шукати різні цитати. Тобто я так тільки вам збираю це докупки. Давида малювали самі євреї, і дуже цікаво. О! Треба було стільки мучитися. Подивіться, це є синагога в Дура Європос, це є трон Тори, тут лежала Тора, така мушелька, яка символізує те, що нас тепер нім символізують. І тут є реєстри з різними зображеннями, і то є така центральна композиція, довкола якої є 4 пророки. І це є 2 рази Мойсей і ще 2 пророки, яких там Езекіїл, напевно, Ісая може. Отже, тут внизу є Яків благословляє, на жаль, ви нічого не бачите, але повірте, ніж там є, Яків благословляє 12 своїх синів так, перед смертю, тобто початок народу, а тут є Давид, цар Ізраїля. Сидить Давид на троні, такий, в гарних таких парфіанських ризах, і коло нього ну, вірні слуги. І ще є одна, це є композиція його як царя, а тут внизу оце є помазання Давида. Є 7 його братів, і от Давид, який вже має одежу іншого кольору, і Самуїл з рогом, з якого виливає на нього миру. Так? Так, дуже цікаве питання, дякую за нього. Було заборонено зображати Бога. А знаєте, людина так завжди, вони ну, собі золотого тельця створили, і вже вчителі думають, ліпше нічого не зображати, ніж зображати, що можна. Але прямої заборони нема. І коли склалися обставини так, що ну, всі довкола мали, це було, ну не знаю, якби традиційно це було правильно, в традиції це було, то євреї теж малюють. Є 5 розписаних синагог. Тобто в них тільки заборона на зображення Бога, і правильно, Бога ніхто ніколи не бачив, не можна його зображати. Але оця синагога збережена, і інші, які вже не так добре збереглися, як ця, показують, що ця заборона не абсолютна. У нас є Давид, наш, з яким ми будемо зараз ближче знайомитися, він має цитату дуже гарну, «Слишить ще і вищ, і приклони ухо твоє, забудь люди». Там насправді є «Забудь дім батька твого». Це є псалом, якщо я не помиляюся, 44-й. Про саме цей фрагмент читають на всіх богородичних свят. Ну, не може на всіх, але на більшості богородичних свят, тому що він стосується Богородиці. Богородиці, яка ну, ніби виходить з традиційного русла. Так? Традиційне русло – це створити сім'ю, народити дитину. Вона має іншу сім'ю, вона народжує від Духа Святого. Отже, слишить ще й вищі, приклони ухо твоє і забуде дом отця твого. Бо зажадає цар там, краси твоєї, щось таке. Вона, то, текст, який говорить про її посвяту Богові. А що в нього в руках? Ковчег – ні. Так, музичний інструмент. Це так смішно зображений музичний інструмент. Прошу. Що так зображено?
Не питайте. Оцього я не знаю. Але це, ну, якби, коли ми розбираємо, з чим він є, буває зображений, то він буває зображений з музичним інструментом. І так уявляли наші люди той музичний інструмент, на якому грав. Так, прошу. Можна, абсолютно точно можна. Я заохочую, я думаю, що а там нема штрихування, ні? Тобто дайте струни, всі будуть знати, та. Тим більше вас ця, тут, знаєте, він маленький, ну, відносно, так, в іконі головна увага на Богородицю, але якщо ви зробите з ікони Іллі, ну, молільний образ, окрему ікону, то ясно, що дайте. І навіть погляд можете скерувати на нас. Тому що ми, ну, не даємо середника, так що це... А якщо щось реальніше малювати, типу, ближче до якоїсь там... Ще раз скажіть. Ну, зовсім я би вам не радила, вам буде тяжко то промоделювати, але тільки додати струни можна. Тобто все під керівництвом Наталі. Ви потім зрозумієте, що... Бо то ви створите... По-перше, у вас є вже такий рисунок. Вони вже готові. Їх треба перебити, щоб ви встигли намалювати. Ну, не варто, але я думаю, що воно буде добре. Як вже додасте струни, то буде добре. Отже, Наталя знала, що б вона знайшла таке саме зображення зі струнами. Давид, оце його портретний образ. Тобто його вже найлегше впізнати по короні, пробачте, бо там буде два персонажі в коронах в аду, це Давид і Соломон. Давид з бородою, Соломон без бороди. Тобто дуже просто. Але так, якщо пригледітися, то з іншої ікони, так ви бачите, що ваш там. То він такий сивий вже чоловік, він, ну, прожив досить довге життя. Ну, Біблія взагалі каже, що він вже був старенький, такий, що вже там сини робили, що хотіли, він ж того не знав. А бороду має таку акуратну, невеличку, видно, що добре за нею доглядали. Ну, так от бачите, так, я не буду вам це розбирати, бо я не дуже навіть розумію, як це правильно писати. Є середня частина, потім є кучері довкола і гарні акуратні вуса. Так виглядає наш Давид зблизька. Якщо ми подивимося Вермінію, то ми дізнаємося, що 6 епізодів Вермінія Діонісія, нагадую, початок 18 століття, каже малювати. Я не встигала це перекласти, тому читаємо російською. Ну, читаємо українською, але, ну, дивимося російською, читаємо українською. Самуїл помазує Давида на царство, Давид, граючи перед Саулом на, це називається кіннира, щоб було веселіше, відганяє від нього злого духа. Бачите, кінера – це вид кіфари або ліри з 10 струнами, звуки з неї видобувалися смичком, і про це, значить, смичок українською теж смичок, смичком, і про це пише Євтимій Зигазин, автор 11 століття, і це є слова Діонісія, не мої, це не я додала, це він так пише в тушках. Давид вбиває Голіафа, і це є прообраз. Давид, який вбиває Голіафа, це прообраз Христа, який вбиває, який долає ад. Давид з усім народом переносить ковчег завіту в Єрусалим. Оце дуже важлива подія, так? А, між іншим, коли тоді він ховався з своїми 400 вершниками, він тоді робить такі дивні речі, він їсть хліби предложені, які тільки священникам, так, тому що вони там їх переслідували. Він, до речі, своїх батьків заховався, як має бути, знав, що можуть і на них відмститися. І він, у нього один зі священників його підтримує, і він має ефот. Ефот – це така частина облечення, ну, яка походить від Аарона, яка мала 12 каменів, символ 12 колін Ізраїля. І це його легітимність релігійно дуже сильно підвищувала в очах народу. І коли він переносить ковчег до Єрусалиму, це теж це робить його просто мега популярним, незважаючи навіть на те, що він і так вже був популярним. Це просто дає йому таку, ну, вже йому все тоді могли простити, тому що він зробив щось для свого народу. Так? Бо ковчег завіту – це для них, ну, щось надзвичайно важливе. Давид звинувачуваний, так, чи як викритий Нафаном, кається в своєму грісі. Давид, коли Давид, це дуже цікавий сюжет, який ми, напевно, навіть не
ну, не часто бачили, як його зображають, але цей сюжет в європейському живописі показує ангела смерті. Так, якщо от ми хотіли би побачити, як виглядає ангел смерті, то це в цьому з другої книги «Цар», 24 глава. Отже, Давид почав рахувати свій народ з думкою про те, який він великий цар, який і прогнівав. Тобто в нього, коли будете читати ці книги, дуже хоча ви почитаєте ці уривки, а тут не всюди. Я думаю, що ви знайдете де. Так, бо це таке щось, що ну, переноситься в іконографію. Зараз я збилася з думки. Ага, що дуже цікаво читати. Людина робить щось, здавалося б, на перший погляд новин. Не рахує, перепис населення робить, а Бог на нього гнівається. Тому що це важливо, що він в той час думає. Так? Що він почав величатися, а ну, якби забув ієрархію справжню. І Бог посилає ангела, який вигублює ангела смерті, який вигублює 70 тисяч, і тоді приноситься Богові жертва, і він ну, перестають люди вмирати. Там якась така епідемія, до речі, схожа на наші часи. Я буду скоро, Ігоре, закінчувати. Отже, цар Соломон. Цар Соломон живе, очевидно, після свого батька. Найбільш прийняте датування – це 900, значить, тут рік народження трошки. Він 12 років йому є, коли батько помирає. Та 12 років. Тобто батько, ну, якби тут ще й роки життя Давида. Живе не так довго, лише 52 роки. Про нього можна почитати в другій книзі Самуїла і в першій книзі царств. Чи хтось з вас має православну Біблію? Може таке бути, що ви маєте? Ніхто не має? Бо в православній Біблії є інакша, а може ви, Тетяно, маєте? Там є 4 книги царств. Тобто там, де є Самуїла, не маєте, добре. Ну, просто, щоб ви знали, ти можеш мати. То там буде 4 книги царств. Тому друга Самуїла – це буде... Друга книга царств, а перша книга царств – це буде третя книга царств, і тоді четверта книга царств. Так, ну, ти, якби почнеш, ти знаєш, про кого ти шукаєш, ти зорієнтуєшся, але просто пам'ятай про це, бо в православних і в католиків є трошки інший, ну, по-інакшому книги називаються. Вони ще називаються, по-моєму, там ще є з чимось плутане, але вже, я вже сама зараз забулася. Отже, його ім'я з євриту означає «мир, не війна», досконалий цільний. Оце теж дуже цікаво. Шумир і досконалий цільний, ну, якби передаються тим самим словом. Але він має ще ім'я, яке дав йому батько, коли він народився. І це ім'я означає возлюблений Богом або друг Бога. Ну, бо він вже примирив, ну, якби, ця дитина, яка вижила. Він вважається автором багатьох книг. Ну, я якби ще готуючись до тої лекції, спеціально подивилася про Соломона, то мені сподобалася думка, яку я прочитала в одній статті, що виглядає, що час його правління є часом золотої доби Ізраїля, бо Давид ще хоч воював, той вже не воює, в нього вже все, царство є, все добре, тільки храм добудовує. Там, ну, скажу зараз, які були негативи, але якби він царює, дуже царство є благополучне, щасливе царювання. І кажуть історики, що дуже часто на такий період ретроспективно переносить все найкраще, що як на золоту добу. Знаєте, так кожен має своє поняття про те, як має виглядати золота доба. То євреї зробили з Соломона царя, який жив з часи золотої доби, і в нього йому вже все приписали найкраще. Невідомо, що з того є так, що не так. У будь-якому випадку він вважається автором книг Еклезіаста, пісні, пісень, притчі Соломона, також двох псалмів, то я. Масорецький текст – це текст, який такий порядок є в Септуагінті, також мені так легше казати, бо масорецький – це пов'язаний з єврейськими редакціями. Його ім'ям також названа второканонічна книга «Премудрості Соломона», яка входить до складу Старого Завіту в православній і в католицькій традиції, але не входить в протестантів. Пам'ять в ті самі дні, коли і Давида, ну і на Заході є окремий день, тобто католики святкують ще інакше. Це є епізоди життя Соломона з Армінії, їх є значно менше, тому що в нього все було дуже благополучно.
Але те, що він збудував дуже розкішний храм, і це економічно підірвало державу, але він будував ще розкішніший палац. Палац був вдвічі більший за храм, так що поки він його будував, то дуже економічно царство занепало. Отже, помазання Соломона на царство – це важливо. Побудова храма Соломоном, і жінки Соломона поклоняються ідолам. То, так я розумію, пізнє, тому що, бо ми говоримо про кінець 18-го, бо, наприклад, для Дура Європус в горі є два сюжети, пов'язані з Соломоном, і один – це є цариця Савська в Соломона, а другий – Сильвестре. Не пам'ятаєш? Прошу? Суд Соломона, а другий суд Соломона, так. Тобто речі, які, і на мене, і не тільки на мене, я вважаю кращі, а набагато важливіші, а тут, бачите, цього немає. Два перших без дискусії, але третє, хіба як якийсь такий негативний приклад. Що тримає Соломон в руках? Він би мав тримати храм, Давид – ковчег, а Соломон – храм. А тут – ні. Прошу? Цеглини? Ні-ні-ні. Так, воно дуже схоже на цеглини. Я думаю, що він тут тримає ковчег. «Воскресне, Господи, ти і кивот святині твоєї». Це є його слова. Отже, я тут зрозуміла, що він тримає. Він тримає кивот. Ковчег. Тому що є текст. Соломону, напевно, приписується, приписується, бо його теж, зараз я скажу чому. Псалом, який говорить про воскресіння Христа і Богородиці. «Воскресне, Господи, ти і кивот святині твоєї». Тим кивотом святині традиція почала вважати Богородицю. І те, що вона теж не зазнала смерті, тобто вона зазнала смерті, але вона була потім воскресла, так? Душа вернулася в тіло і з тілом взята на небо, до раю. Це сповнення цього пророцтва. «Воскресне, Господи, ти і кивот святині твоєї». Отже, в нього в руках є ковчег. Так дуже дивно виглядає. Що він ще може мати в руках? Він ще в руках може мати ложе. Тому що він є така метафора ложа Соломона, вона з книги «Пісні пісень», яка, Богородиця була ложем царя, так? Христос народився з неї. І оцей, його навіть є сюжети в Охриді, де ложе царя Соломона просто малюється, велике ложе, цар, довкола нього ангели стоять. Тобто так, якби воно візуалізується. Як це ложе би мало виглядати, я до кінця не знаю, я не бачила цих зображень. Я швидко подумала, що це ложе, але коли почитала текст, то переконалася, що це не ложе. Соломон безбородий, юний і дуже важливо, їх малюють з Давидом в аду, тому що вони пророкували про воскресіння Христове, про сходження в ад. Так що такі, їх завжди можна там впізнати, бо вони є в коронах. І навіть коли є лаконічний варіант зі шестя ват, то буде, може, ти пам'ятаєш, бо ти недавно ти курс збирала, то буде Христос, Адам, може бути один Адам, і Давид Соломон, якого більше немає, тільки Давид і Соломон. Також їх дуже часто зображають в святилищі. Тобто це і два пророки, які дуже, дуже часто, вони мають своє місце в іконографії. Тобто їх багато можна зустріти в різних місцях. Пророк Ілля. Його ім'я означає «Бог мій Господь». Так? Мій пан. Господь – це господар, пан. Бог мій пан, мій господар. І він, це ім'я виражає головний зміст його служіння. Ми не знаємо про його життя поза його служінням, і тому ми так датуємо його роки життя. Від 874-го, тобто від 9-го століття до Христа, 9-те століття від Христа, але від 74-го 52-й рік. Є також досить багато текстів про нього. Він ревно бореться за поклоніння, єдиному Богу і своїми ділами виявляє його могутність. Ми знаємо, є портрет Давида, я, до речі, забула про це сказати, воно прямо не лягло в іконографію. Він рудоволосий і не видно, хіба може в молодому. І блакитноокий, дуже такий гарну зовнішність мав.
А щодо Іллі, важливо, що він носить волосяницю і шкіряний пояс. Це є спеціально описане, я дала вам цитату, тому що ця волосяниця з шкіряним поясом потім нам буде багато придадуться до чого. В Новому Завіті є 30 алюзій на події життя Іллі, особливо його любить євангелист Лука. Алюзії – це не сюжети, пов'язані, чи там переповідання, а це коли Христос щось говорить, а має на увазі життя Іллі. Ви це прямо не розумієте, ви мусите знати тексти. По-моєму, 9 є аж в Луки, а може ще більше. От це я вам вже розповідала про те, що сучасники в Ісусі бачили Іллю, але тим Іллею насправді, хто ходить в силі і дусі Іллі, був Йоанн Предтеча. Плащ, залишений Єлисею, символ передачі Ісусом дару благодаті апостолам і прообраз монашої мантії. Тобто теж Ілля є прототипом Христа, так як Ілля залишив плащ Єлисею і передав йому свого духа, там вдвічі більшого, так Ісус залишає свою благодать апостолам. Він каже, що зв'яжете, то зв'яжеться на землі, що розв'яжете, то розв'яжеться. І благодать Божа є з священниками, з апостолами, через апостольське рукопокладення з усіма священниками, досі. І це є прообраз монашої мантії, бо Ілля є вищий образ відлюдника і прославлений родоначальник монашества. Тобто його дуже часто будуть малювати, на нього, я колись чула, цілі були така конференція про те, який має бути одяг монаха, і починали все з одягу Іллі. Дуже цікаво, чи в мене про це є, нема, що Ілля – це єдиний з пророків, якому на нашій землі будуються храми. Іншим пророкам не будується. Тобто храми Іллі з храмами, лише Ілля має свої храми і свою храмову ікону. Всі інші пророки, вони тільки в контексті якихось там інших групових подій. Є винятки, там, наприклад, може бути десь в Єрусалимі каплиця царя Давида чи Соломона, чи якась невеличка церковця, це може бути. Але спеціально в нас, на землях слов'ян, не тільки наших, але і слов'ян, нікого, крім Іллі, нема. Тобто Ілля був дуже-дуже прославлений пророк. Його культ був на рівні з культом Миколая, Архангела Михаїла і Юрія. І от Ілля IV. 4 таких найкультовіших особи. І він має дату своєї пам'яті. Це є 2 серпня за новим стилем. Ось так він виглядає. Він має довгу сиву бороду, довге волосся. Це волосся має бути таке більш сковойджене. І його волосяниця, і поясу тут не видно, але він є. І «а з ревністю поревнував» – це його власні слова. 11 епізодів життя Іллі зустрічається. Я думаю, що ви собі почитаєте, я вам надішлю, хто буде малювати Іллю, чи навіть хто не буде. Щоб ви знали про це. Цикл Іллі є в Дура Європос. Я хотіла вам показати. Прошу, так? Прошу. Можна далі? Є в Дура Європос. Я хотіла Іллі, бо це такий святий, що про нього варто говорити довше, я не знала, що, я вирішила вам показати його унікальну ікону, яка походить з Синаю. Вона є досить велика, найбільша ікона, яка збереглася на Синаї по розміру, 129x69. Я собі так подумала, що, напевно, вони спеціально не робили великих ікон, тому що це був монастир, на який нападали. І якось мені здається, що їм було легше ховати, не жили в час в арабському оточенні, легше ховати малі ікони. Велику ікону де ти сховаєш, знаєте, а малі можна. Але ця, вона має парного Мойсея, культ Іллі і Мойсея. Ілля, це, власне, може так, я щоб про нього дуже важливе сказати. Ілля, крім того, що я вже сказала, що він є... має есхатологічний ореол над собою, що його чекають перед другим славним пришестям, що він живий досі, так, не зазнав смерті, символ також воскресіння. Через то він став символом всіх пророків. Він якби, от коли говорять закон і пророки, то мають на увазі Мойсея і Іллю. От закон і пророки – це означає
все, що було, на чому стоїть, ну, очевидно, релігійно-морально, стоїть Ізраїль, старий Ізраїль. І коли ми думаємо про персоніфікацію цього поняття, закон і пророки, то є Ілля і Мойсей. Він вважається одним, значить, після Мойсея, чи паралельно з Мойсеєм, одним з найбільших боговидців Старого Завіту. У нього був дуже цікавий період в житті. Він мав депресію, яка полягала в тому, що його зусилля на те, щоб відновити єдинобожжя, ну, майже були марними, були такими неуспішними. Він впав в глибоку депресію, тобто люди, можна сказати, вигорів, так, чи... Ну, просто розчарувався, що щоб він не робив, якби результату нема. І Бог потішає його, посилає його в 40-денну мандрівку на гору Хорив. І на горі Хориві йому з'являється. Тобто після цього такого людського вичерпання, чи, не знаю, як сказати, заламання, він отримує найбільший дар, який от мав тільки він і Мойсей, і вони бачать Бога. І так, ну, Єзекіл, одним словом, бо Єзекіл мав видіння, а цей бачить більш так напряму, більш намацальний, як я вже вам казала. І це відбувається в печері, де він ховається за своїм плащем ховається і бачить Бога. Він проходить, значить, дуже цікаво, щоб я хочу, щоб ви це правильно зрозуміли, як будете читати. Там є так: буря, грім, блискавка, і тоді тихий вітерець. І Ілля так каже: почалася буря, але не в бурі, Господь. Там блискавка, але не в блискавці, Господь. І тоді в тихий вітерець, і в тихому вітерці був Господь. Що є важливо? Що все це образи Бога. Не думайте, що Бог з'явився йому тільки в тихому вітерці. Ні, це ці всі візуальні образи, це все образи Бога. Але він зрозумів, що чому в тихому вітерці Бог? Тому що Бог йому сказав стати лагідним. Він був дуже нелагідний. Він його заспокоїв. І, ну, якби таким заспокоюючи його, показав йому інший взірець для наслідування. Ну, от так близько до того, що я хотіла сказати. Тобто важливо, що Бог є не тільки в потузі, Бог є в малому, Бог є в делікатному, Бог є сам дуже делікатний. І цього досвідчив Ілля, один з найстругіших, найбільших ревнителів, так, ревностію по ревнувах. Ця ікона має автора свого, там внизу є підпис грецько-арабський, через то там думається, що це якийсь там Мелхіт, ну, там багато про цю ікону можна сказати, вона є дуже-дуже цікава, але я її вам показую для чого? Для того, щоб показати, як ікона персональна стає наративною через те, що там маленький голуб, маленький ворон зображений з кусником хліба, з круглим хлібцем, паланичкою такою, бо його годували, коли була посуха, був голод так в землі, який насланий через те, що Ахав відступився від єдинобожжя, то він спочатку рятувався тим, що жив при ріці Кедрон, і голуби, оці, пробачте, ворони його годували, а потім, коли це джерело висохло, то він пішов в Сарепту до вдови, і там вже жив тої вдови, там потім воскресив її сина. Отже, голуб з'явився, і він на нього дивиться. Але подивіться, який в нього жест. Отже, що вам його жест нагадує? Прошу? Ні. Це є жест наших священників, які моляться перед престолом, коли вони читають «Отче наш». Це є жест оранти також, та, звичайно. Отже, це є літургійний жест. Також жест Мойсея, коли він піднімав руки, щоб його військо, його народу перемагало. Отже, це є жест молитви, але також молитви літургійної. А ворон з цим хлібчиком є символ, значить, хлібчик сам, так? Є символом Євхаристії, тому що це є хліб, який дає життя. Так? Він його взагалі врятував, більше нічого взагалі не їв, тільки воду пив. І ми маємо такий, ну, літургійний аспект цього образу, який під, ну, якби, щоб ми не сумнівалися, що це так є, він, подивіться, на одежі має, він, його нижній плащ не є такий безформений, як в нас. А ну, чекайте, де той наш? Бачите, такий просто собі хітончик.
і ще не дуже довгі, а в того є дуже довгі. Має на рукавники, увага, бо на рукавники потрібні людям, які щось роблять руками і мають бути з тим дуже-дуже уважні. І має оці такі нашивки, чорні полоси, це не клави, це щось інше, це називається джерела. Ну, грецькою мовою вона не каже, це джерела, не знаю, як по-грецьки. І вони символізують благодать учительства. А в 13 столітті це була особливість стихаря архієрея. Тобто на стихарі архієрея були такі нашивки. Тобто він тут представлений як людина, яка літургісає, так, як священник Бога Всевишнього. І дуже цікаво в ракурсі. Подивіться, які в нього непропорційно великі ноги. Бачите? Він зображений так, ніби людина дивиться як знизу вверх. Так, ближче до ніг, тому вони великі, знизу вверх. І є думка, що, можливо, це показує, що він, що його іконописець, який малював, він взорувався на фреску чи мозаїку в барабані купола, тобто десь високо. Бо він так, в такий спосіб це передає. Пророк Даниїл. Складається ім'я з двох коренів – Даниель. Дан і Ель означає «суддя мій Бог», «Бог мій суддя» або «Бог є суддя». Так? Всі три варіанти легітимні, близькі до змісту, але так, по-різному це можна формулювати. Жив він в 7-6 столітті до Христа, і всі 14 глав його книги про нього розповідають. Він є одним з чотирьох великих пророків. От ми вже згадуємо третього пророка сьогодні, але він перший є, вважається великим. Це християнська традиція, не арамейська, тому що він дуже багато передбачив. Він передбачив час народження Христа, пророцтво про 70 седмин, віддання Христа на смерть, про це тільки ще Ісаїя, крім нього, говорив, прийдешню руйнацію Єрусалимського храму, що означало кінець старозавітніх жертвоприношень. Також книга Даниїла є єдиною апокаліптичною книгою Старого Завіту. Тобто це людина, яка також думає про есхатологію, про кінець часу, про повноту буття. Знаємо про те, що він був юдейським вельможею, народженим в Єрусалимі, якого під час завоювання Ізраїля Навуходоносором в Вавилон він потрапляє. Він там живе по своїх принципах, по звичаях своїх батьків і має великий дар мудрості фактично. Так? Я там навіть в молитві є, що ми просимо Даниїла мудрості, зараз як не забуду, то почитаємо з вами молитви. Тому що він розуміє сни, він розмовляє з царями так, що вони визнають його рацію, довіряють йому, прислухаються до нього. І навіть коли вони на нього в якийсь момент зляться і намагаються, там його підставили, намагаються його позбутися там чи як, то і кидають в яму з левами, то леви його не чіпають. І це є образ, який служив для християн завжди таким яскравим образом порятунку. Порятунок від смерті, порятунок від переслідувань, порятунок від інших нещасть, який Бог дає вірним йому. Так, оцей Даниїл з левами. Я тут навіть вам це ікона, яку я вам хочу показати. Ага, от і ще зараз щось розповім. Дивіться, то є важливо. Він має таку шапочку. Ця шапочка називається кідар. Я не знаю, чи ми ще в когось її бачили. Ми бачили, але я якось так не звертала уваги. Шапочка кідар – це шапочка пророків. Її можна всім малювати, але переважно її там мають такі відомі персонажі. Серед них є Даниїл. І це ніщо інше, як це власна назва кідар. Це фрагмент Тори, зав'язаний на голову. Просто воно в такий спосіб малюється. В нього то ще так дуже цікаво, бо в нього просто тільки той фрагмент Тори. А інколи ще є така чалма. Євреї завжди це носили. Власне, це є те, що носять євреї. Вони на руку, на... А, ні. Так, але то інакше. Видно, вони раніше це було більш... така більша річ. Так? От воно нагадує от такий той дзьобик,
Я, на жаль, не знаю, чи я маю вам де показати, як то інакше. Я постараюся вам показати. Вони такі характерні, вони бувають білі з червоним, але тут ще є така чалма, ніби маленька чалма, і тоді цей дзьобик. Отже, чи ми щось тут ще важливого? Це є могила Даниїла в Сузах в Ірані, яку шанують і мусульмани, і юдеї, і християни. І Давид має гору. Символом Давида є гора, тому... Ой, Даниїл, не дивіться. Символом Даниїла є гора. Всі мої студенти вже мають знати то без пам'яті, тому що це є сон Навуходоносора, дуже важливий, дуже цікавий, який починається з того, що без дотику людської руки від гори відривається камінь. Це є безмужне зачаття і народження непорочне Сина Божого. Горою є Богородиця, Ісус є каменем, бо він потім, ця символіка Христа каменю є дуже важлива в Біблії. І потім ця гора... Цей камінь, пробачте, починає, значить, він відривається і він вціляє в ноги Бовану. Бован – це ідол. Ідол, який має там золотий верх, срібні груди, мідні стегна і глиняні ноги. Цей ідол є символом чотирьох царств, ми вчора говорили про чотири царства. І ці царства стоять на глиняних ногах, це останнє царство римське. І він падає, цей ідол падає, розсипається на менші фрагменти, перетворюється потім в купу полови, і та полова розвіюється, а камінь починає рости, стає великою горою, яка заповнює собою весь світ. І цей камінь стає символом Царства Божого. Тому Даниїл, який також говорив про есхатологію, гора є символом Богородиці, в даному випадку без сумніву, але також треба знати, що ця гора має своє продовження. Я хочу знайти, він тут є, Даниїл, бачите, внизу. Молоді внизу, Даниїл і Яків. Камінь нерукосечний. Зараз його. Щось там, то здається, не сама його цитата, але про камінь є, який нерукосічно відірвався. Чи у вас є до мене якісь питання? Ага, молитви. Якщо я маю, я не маю, дайте мені, будь ласка, вашу брошурку. Отже, дивіться, Давид, я вже дуже-дуже коротко. Давид може нас навчити молитися. Отже, які такі майстер-клас від Давида? Він має вражаючу чесність. Будете читати, він щиро любить, щиро ненавидить, щиро проклинає, в нього все щиро. Щиро визнає всі свої думки, звертається з великою відвагою. Так просто, знаєте, от в нього нема комплексів, він розуміє, чому він просить Бога, і в нього відвага надзвичайна. Він починає з того, що він проголошує, ким є Бог. Так, що Бог є всемогутній, досконалий, люблячий і так далі. І тоді починає за це Бога хвалити. Так, це так, молитва. Так, що таку, будь чесний, май відвагу звертатися до Бога, тоді визнай, ким є Бог. І тоді дуже є цікаві дві речі, які я так вам теж з якимись там зразками псалмів виписала. Він сам себе підтримує, сам себе надихає, що душе моя, що ти переживаєш, що ти турбуєшся, все буде добре. І ніколи не губить надії. Так, чому скорботна єси душа моя, і чому тривожиш мене? Уповай на Бога, бо я прославлю Його, спасіння лиця мого і Бог мій. Благослови душе моя Господа, і не забувай всіх воздаянь Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє тебе, вінчає тебе милістю і щедротами. І останнє, яке я вам вибрала, вірю, що бачитиму блага Господні на землі живих. Земля живих – це ще за життя. Так? Тобто не на небі, а ще за життя. Дожидай Господа, будь мужнім, і нехай кріпиться серце твоє, і дожидай Господа. Молитва царя Соломона про мудрість чудесна. Мені дуже вона подобається, ви собі її гарно почитаєте. Вона закінчується, і мудрістю вони спаслися. Так що це про мудрість. Пророк Ілія в нас є грізний викривач царів законопреступних, що засяяв полум'яною ревністю до Бога Вседержителя, святістю життя і чудесами,
захоплений з плоттю твоєї на небеса, і прийти маєш перед другим пришестям Христовим. Похвально взиваємо до тебе, Пророче Божий Ілія. Це є кондак перший Акафісту. І тут, до речі, приспів «Великий пророче, другого пришестя Христового, славний притеч». Тобто те, що є в трупарі, це перейшло також на Акафіст. І молитва до Даниїла перераховує, що вибрана оселя Святого Духа, всякого знання скарбниця, посту учителю, бо він там не їв, так, ідолу жертвеного м'яса, мужності зерцало, левів приборковичу, молитви непрестанної любителі. І тоді вклади в нас мудрість книжної вченості, даруй владоможним наше мудрість управління, так, як ти її дарував поганським царям, бо він був радником. Вклади в серця наші духа молитви і мужності, щоб ми благодарили Творця нашого, навчи нас істинного посту, особливо в тяжких випробуваннях, як з вогню пристрасти, як з печі Вавилонської, бо він бачив цих Азарію, Месаїла, які були його друзями. З вогню пристрасти, як із печі Вавилонської, заступництвом твоїм перед Всевишнім, порятуй нас. І в страшний день суду, тепер увага, де є схатологія, ублагай ветхого днями, сина людського, якого у видінні бачив ти, воздати нам нагороду воскресіння, щоб ми разом з тобою співали невимовну славу безначального Отця з єдинородним його сином, відкупителем і пророчим, животворящим його духом. Амінь. От так, думаю, що ви вже після сьогоднішньої лекції виберете собі, хто вам ближче до душі. Кого тяжче? О, добре питання. Нема Наталі. Я думаю, що нікого не тяжче. Гора має трошечки моделювання. Лик. Безбородий лик легше. Ой, трошки. Ага, я знаю, я їх маю всіх разом, якщо маю, маю. Ні, то не в тій презентації. Ну, точно буде Давида, Даниїла легше. Ну, найтяжче буде Іллю малювати, тому що він має і зерцало, ну, я так думаю, але то все відносно. Має оті, ага, я вам, бачите, як тут волосечко виглядає, такий полум'яний, то називається полум'яний контур, чи як контур, здається, кажуть. Бо є така печера з таким язиком, бо ті такі, ну, такий він якби розпатлений. Наш то трохи більше причесаний. Отже, тут треба буде цей плащ трошки виписувати. Ну, я так, наскільки я можу судити, то найтяжче Іллю. Але це не проблема. Вам все поможуть. Так, не журіться. Я навпаки знала, що не хочу. А, прошу, тоді прошу. І ще питання по тому ж. От ви кажете, що ми малюємо двох. А можна ще двох собі додому взяти, малювати? Можна, дивіться, ви після всього, так, можна, ви почніть малювати, подивіться, як вам йде, і потім собі придбаєте дощинки, пігменти будуть ті самі, ви будете дивитися, як друзі малюють, щось собі там будете вже бачити. Ну, теоретично можна. Дякую всім, я теж дуже втомлена, вибачте, то щось вийшло нині дуже тяжко, ми списували на дощ, якого досі нема. Давайте, може, тепер ще помолимося, гаразд? А, давайте помолимося молитвою старшокурсників до Богородиці. Можете вашу книжечку? Хто має під руками? Дякую, бо я ці молитви переглянула. І дві молитви до Одегітрія. Ні, одна до Одегітрія, а одна така коротша. Давайте ми коротшу. Множество благань возносимо до Богородиці, многі печалі людські знає Діва. Але пригляньмося до образу її відомого і невідомого. Ми бо покликані стати учасниками Божої природи і з усіма святими являти Бога світові, як вона, що вмістила невмістимого. Мій Отця і Сина, і Святого Духа.